Аварія на трасі Миколаїв-Одеса. Видати соціальне житло вимагали в обласній державній адміністрації. Доброго ранку, в ефірі ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балеєва. Вчора на 122-му кілометрі траси Миколаїв-Одеса перекинувся мікроавтобус «Тойота». Четверо пасажирів травмовані, водій помер на місці. Мікроавтобус рухався зі сторони Одеси в напрямку Миколаїв. Водій мікроавтобуса не впорався з керуванням, в результаті чого автомобіль перекинувся на бік. За словами речника патрульної поліції Віталія Душка, причина аварії в тому, що у автомобіля під час руху лопнуло колесо. Водій мікроавтобусу не впорався з керуванням, як кажуть свідки, що в нього нібито, так би мовити, лопнуло колесо переднє, він допустив перекидання транспортного засобу, внаслідок чого двох пасажирів мікроавтобусу було госпіталізовано, двом була оказана допомога медична на місці. Про стан травмованих розповів речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. Щодо пасажирів, це чотири жінки, які доставлені з травмами різного ступеня важкості у Миколаївську міську лікарню швидкої медичної допомоги. Стан їх стабільний, вони отримують стабільно середні важкості, вони отримують усю необхідну медичну допомогу. Це автомобіль та водій з Миколаївського обласного онкологічного диспансеру. Через аварію рух транспорту був тимчасово заблокований. О 19:53 рух на трасі Миколаїв-Одеса відновлено. Ніна Булах, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Батько-вихователь Сергій Коваленко вчора під час засідання Координаційної ради з питань захисту прав дітей в облдержадміністрації вимагав, аби його вихованці, 23-річний Юлій Колесник, видали соціальне житло. Дівчина з 9 років має статус позбавлених батьківського піклування. В 16 років стала на чергу за соціальним житлом. Зараз на даний момент їй вже 23. Зараз на даний момент їй 23, у мене двоє онуків і вона чекає третього. Але так, як закон є, якщо дитині виповнилося 23 роки, то вже не видається житло. Звідси виникає питання, від 16 до 23 років, чому питання не вирішилося? Заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Бунь говорить, за законом Юля Колесник не може претендувати на соціальне житло. Їй мають повернути кімнату у гуртожитку в Мішково-Погорівовому, де дівчина проживала раніше з матір'ю. Пані Юля, вона не підпадає по закону під дію державних субвенцій, і, на жаль, за державні кошти ми не можемо купувати їй житло. Я звернувся з листом і з особистим проханням до голови Мішково-Погорівської сільської ради Батаніна Андрія Леонідовича. Разом з Андрієм Леонідовичем я приїжджав туди, я дивився той гуртожиток, де мешкала колись пані Юлія, коли була дитиною. Я звернувся до Андрія Леонідовича, щоб він допомог у вирішенні цього питання. І Андрій Леонідович мене запевнив, що питання може бути вирішено, і воно буде вирішено. Вердикт, який ми депутатським корпусом для себе прийняли, це ми повернемо квартиру, яка кімнату вообще, гуртожитку, та яка належала сім'ї матері. Це ж якщо в якому стані та кімната? Зараз це у нас приміщення амбулаторії. Ми будуємо нову амбулаторію в селі. І для того, щоб не було ніяких інсинуацій там чи спекуляцій з цього приводу, ми вирішили для себе ще два роки тому, депутати є тому підтвердження, продати ці кімнати дітям, які стоять у нас на обліку. Їх 13. Зараз ви пропонуєте повернути її ж жилье, тільки вона зараз з трьома дітьми буде жити в кімнаті одній. В одной стороне коридора будет туалет, а в другой 5-квадратный комната для того, чтобы готовить кушать на 13, как вы говорите, детей. И она с тремя детьми. Давайте этот вопрос решать по-другому. Які права має Юлія Колесник відповідно до закону про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в телефонній розмові пояснила юристка Ольга Савицька. Їй повинні повернути те, що в неї забрали свого часу, коли те житло, з якого її забирали свого часу, її забрали з кімнати в гуртожитку. От їй
якщо вони повертають цю кімнату, значить це те, на що вона має право. Я пропоную виділити либо її жилье, либо компенсацію фінансову. Нема житла. Фінансову компенсацію, це все просмотрено в цьому. Субвенції. Відповідно до цієї субвенції ви не можете отримати кошти, розумієте? Тому що нам вже 23 роки. Ні, не тому. Бо для дітей-сиріт, чітко, для дітей-сиріт, вона ніколи не буде дитиною-сиротою вже. Розумієте? Вона вже, по-перше, особа, їй вже 23 роки. А на той момент, коли вона була ще дитиною, вона би статус дитини-сироти все рівно не отримала. Відповідь Сергія Коваленка не задовольнила. Так і скажіть, к сожалению, ми не можемо нічим вам допомогти. Можливості вам допомогти. І люди іщуть цю можливість. Вони іщуть можливість, люди ігнорять нас. Одинаково. Мені відповідати, як ви хочете. Ні, вас Бог благословить, ребятки. Делайте рішення, приймайте. Ви нас услышали. Достраюється нова амбулаторія. Там є 8 кімнат, і він отримає не ту кімнату, яка там була, без ремонту, без нічого. Це більша кімната на першому поверсі. Там зроблено ремонт, там стоять вікна з металопластикові сучасні. Тобто він навіть, ця кімната, це було більше, ніж те, на що він від початку претендував. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Наступний випуск новин вже о 8:30. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня». Не перемикайтесь.